У теплиці сукулентних рослин Запорізького міського ботанічного саду протягом 30 років росте товстянка, або, як його називають, грошове дерево, розповідає методистка закладу Дар'я Ковальова. Заввишки рослина до 2 метрів. Квітнути розпочала наприкінці листопада. Це в нас товстянка деревовидна або красула овата. Це пустельна рослина, вона полюбляє засуху, такі невибагливі умови, тобто не потребує багато поливу. Вона квітує кожен рік взимку, десь в грудні-січні місяці розпускаються маленькі, достатньо такі невзрачні квіточки, але якщо дивитися взагалі на рослину, коли масово вона цвіте, то виглядає це достатньо привабливо. Дар'я Ковальова каже, нині товстянка квітне рясно. Її цвіт білого кольору та не має запаху. Якщо дивитися як кімнатну рослину, яку вирощується в домашніх умовах, то це рідкісне явище. Майже неможливо добитися цвітіння красули в домашніх умовах. Це потрібно їй створювати певні умови, при яких вона зацвітає, там знижувати температуру взимку, щоб була стресова ситуація для рослини, тоді вона почне квітнути. А у нас зазвичай в кімнатах 20-25 градусів, не нижче, тому вона не квітне. Є ще екземпляри помолодше, вони ще не квітли ніколи. Розквітають ці рослини зазвичай на 15-й рік або ще пізніше. Також у ботанічному саду зараз квітнуть азалії та стреліція королівська. Чи в перший раз ти відвідуєш ботанічний сад? Перший раз у Запоріжжі, а так і другий. Дуже гарний був рожевий банан. Цікаві коти тут є. Дуже ласкові. Гарне рошове дерево зацвіло. Також кактуси, які мені дуже подобаються, зацвіли вже тут. За словами методистки ботанічного саду Дар'ї Ковальової, товстянка у Запорізькому ботанічному саду квітнутиме ще кілька тижнів. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.